Європейська якість з українським смаком. Торгівельна мережа «Україночка» відкрила ще один делікатес-маркет в національному стилі. «Україночка» уособлює собою в першу чергу українські традиції. Ми дуже багато працюємо над тим, щоб наші гості відчували дійсно наше таке генетичне унікальне коріння в наших магазинах. Справжні андріївські вечорниці з гостинцями та розіграшами призів влаштували для покупців у день відкриття. Цінник побольше. 9-те. Здоров'я. Будь ласка, вам сертифікат на безкоштовну каву, підходите, обмінюєте. У корчмі, яка розташувалась просто неба, можна було спробувати продукцію, яку виготовляє «Україночка». Запрошувала до дегустації Солоха. У нас сьогодні дуже смачний глінтвейн, варенички, у нас дуже смачні голубчики, борщик з м'яском, все як положено. Завітавши в магазин, вподобані смаколики можна було придбати. Запитую, цікавляться, багато хто запитує, як приготовлено, що приготовлено. З любов'ю та вдячністю до наших покупців. Поки дорослі займались шопінгом, дітей розважали аніматори. Жінка зрозуміла, що це українська така тваринка. І отримуємо чудові подарунки від чудового супермаркету. А Машенька – це українська дівчинка, яка пише пирожки, які можна придбати в магазині «Україночка», а також начиночки до кошик, до пиріжків. Ідея облаштувати супермаркет в українському стилі належить його власниці Олені Вихрестюк. Жінка щороку підтверджує статус успішного керівника. У 2016-му в національному конкурсі «Благодійна Україна» торгівельна мережа «Україночка» зайняла 3-тє місце, а також отримала звання «Компанія-лідер». Але найбільша нагорода «Україночки» – це повага наших гостей, вболівання за нашу компанію і ті теплі слова, які ми чуємо, коли люди говорять, відвідуючи наші магазини. «Україночка» унікальна своїми традиціями та цінностями. Тут панує щедра атмосфера з індивідуальним підходом до кожного клієнта. Смачного вам, приходьте ще до нас. Асортимент настільки різноманітний, що кожен може придбати те, що йому до смаку. Від домашньої продукції до делікатесів з різних країн світу. Магазин, який має найменшу націнку, найкраще предложення. Це вже 7-й продовольчий магазин торгівельної мережі «Україночка», завдяки якому створено півсотні робочих місць. Сьогодні складні часи для України, і я щиро поважаю таких людей, які у такі дійсно складні часи можуть робити, творити і відкривати нові заклади, створювати нові робочі місця і таким самим покращувати життя вінничан, наших гостей. У делікатес-маркет «Україночка» можна завітати за адресою Льва Толстого, 9. Кредо нашої компанії – працювати з любов'ю і вдячністю. Ми всі, весь колектив компанії працює з любов'ю і вдячністю для наших гостей, для наших відвідувачів і для наших сусідів. Олена Літвінська, Олександр Малий. Корисні новини. Телеканал «Еверест».